благодаті Пресвятого Духа і кров Преподобної Цієї Священної ім'я Отця і Сина. Цьогоріч фестиваль розпочали своєрідно. На будівлі колишньої школи відкрили пам'ятну дошку блаженнішому митрополиту Андрію Шептицькому. Він відвідував цей навчальний заклад та опікувався ним. Отець декан Василь Мельничук каже, що владика тісно подорожував із засновниками цієї школи. На той час був надзвичайно багатою людиною. Його на той час статки сягали 1 мільярд 800 мільйонів доларів. Але він, будучи багатою людиною, вибирає чернечий стан. Свої статки він розприділяє серед потребуючих. Аби благословити свято, запросили єпископа Косівського та Коломийського Юліана. Голова Коломийської районної ради Роман Дячук зазначив, що такі постаті, як Андрій Шептицький, повинні бути пошановані всіма поколіннями українців. І слава Богу, що є такі люди, які це роблять. Це чудовий захід, який має бути. Він є і він завжди буде. Знаєте, історію творять особистості, як і події творять особистості. Ми сьогодні відкрили дошку такої особистості Андрія Шептицького, великого українця. І я хочу зазначити, що сьогоднішній фестиваль, напевно, не відбувся би, якби не ініціатор і сподвижник цього дійства. Всім відомий Ярослав Ясінський. А підтримали його всі представники влади та активісти. Вони впевнені в тому, що таким особистостям, як митрополит Андрій Шептицький, треба приділяти більше уваги. Тоді свідомість українців стане більш чистою. Із Лісок Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».